А в мене в студії є земляк Олександра Левченка. Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора» і також Донецької обласної організації Комітету виборців України. Ми зараз це прокоментуємо, але там щось в Раді далі відбувається. Давайте повернемося. На репліку, після завершення виступів, будь ласка, на своїй місці сядьте. Після завершення виступів піднімають руки для репліки, будь ласка. Я ще раз хочу сказати, шановні, виступи завершаться, ми дамо вам можливість слова. Виступи завершаться, і я вам дам можливість на репліку. Я працюю за регламентом. Будь ласка, сядьте на місці. Виступи завершаться, я дам репліку, будь ласка. Анатолій Кирилович Кінах, будь ласка. Щось там хоче Микола Левченко, я так розумію, відреагувати на слова Турчинова. Як це буде, ми, я так розумію, будемо включатися. А поки що приступимо вже до розмови з Олександром Клюжевим про оцей так званий референдум, волевиявлення народу, як говорив тільки що Левченко. Ти був там під час цього проведення ось цього? Я не знаю, як це назвати правильно. Імітації цього референдуму. Ні, я не був. Я в командируванні в Києві з неділі, але мої родичі, мої знайомі, друзі були і повідомляли про ці події. Нічого спільного з референдумом це немає. Це така простенька імітація, але в деяких нюансах технологічна. Наприклад, в великих житлових масивах створювалася спеціально лише одна там чи дві псевдодільниці для того, щоб для російських телеканалів створити картинку масовості участі громадян в цьому опитуванні. Без участі місцевої влади навіть ця картинка би не була отримана. І тому ці люди, які зараз виступають в Верховній Раді України, вони несуть відповідальність за сепаратистський сценарій. В цьому в мене немає сумніву. Я коли дивився Левченка, да, ви кажете, земляк, да, ну мені, власне, соромно, що мені так говорять. Ці люди не повинні мати політичного майбутнього в цій країні. Тому що вони граються людськими життями. Вони з самого початку брали участь в цьому сепаратистському сценарію і зараз намагаються вийти з глибокої політичної кризи, в яку вони потрапили після усунення Януковича, за рахунок життів українських солдат, за рахунок життів мешканців Донецька, Донецької області, Луганської області, які вбивають, які грабують і таке інше. Тобто ми маємо шукати якісь компроміси, започаткувати діалог, але це тест на зрілість українського суспільства. Ці люди не мають отримати прощення і через певний період вони мають відійти від політики. Тому що не можна так відкрито і нахабно гратися людськими життями. Я, власне, хотіла поговорити з тобою про вибори. Угу. Чи відбудуться вони взагалі? Чи, ну, наскільки можливо на сході України провести вибори президента? Залишається менше 2 тижнів до виборів. Угу. І як там з дільницями? Знаєш, що є проблеми, ну, ми всі знаємо ці новини, коли члена ОВК викрадають, коли зриваються озброєні люди, виганяють ОВК звідти. Ну, яка ймовірність того, що вибори на Донбасі вдасться провести? Це неоднозначне питання. З одного боку, формальні процедури виконуються з старту виборчого процесу, відбуваються ті процедури, які мають відбуватися, створення окружних комісій, вони функціонують, і навіть в Слов'янську деякі засідання проводилися окружною виборчою комісією. В значній кількості округів Донецької області створена дільнича виборча комісія, не створена в 9 округах дільничої виборчої комісії. Тому певна послідовність виборчого процесу зберігається. 9 не створено, це багато? Скільки там всього? 22 в Донецькій області. Послідовність виборчого процесу відбувається. І це говорить про те, що у випадку стабілізації ситуації ми можемо оперативно вирішити організаційні проблеми і забезпечити виборчий процес на території всієї області. Якщо будуть території, де відбуваються сепаратистські виступи чи озброєні виступи, то, напевно, людям треба сказати відверто, що ми не можемо провести там вибори. Але давати однозначний висновок ще рано. Я би не став. Ми не повинні залишати людей без надії.
Що б там не говорили Левченка і та інші, люди в Донецькій області чекають виборів. Вони розуміють, що поганий мир – це краще, ніж гарна війна. От така основна позиція. Є певна недовіра до політиків центрального рівня, в тому числі до партії регіонів. І вони в одному ряді з так званою київською хунтою, як вони кажуть, в очах мешканців, в одному ряді. Тому вони їх і чіпають. І щоб не говорив Левченко з трибуни, його приймають там. І це певний такий виклик для цієї групи регіональної, тому що навіть маловідомі, одіозні фігури, які зараз беруть участь в сепаратистських виступах, викликають більшу довіру у певної частини людей, ніж ті люди, які керували цим регіоном більше 23 років. Тому це певний діагноз і для них. І ми маємо, як суспільство в цілому, допомогти людям на Донбасі вийти з цієї кризи. І вибори якраз той механізм. І кандидати мають звертатися до цих людей, не дивлячись на всі певні там нюанси російської пропаганди і вплив цієї пропаганди на людей. Має бути діалог, але діалог не з тими людьми, які граються життями українських громадян. Звісно, є кілька новин. Самопроголошена і незаконна Донецька Народна Республіка оголосила санкції на адресу США і Євросоюзу, заборонивши в'їзд на свою територію ряду політиків. Таке рішення так званої президії ДНР підписав Денис Пушилін. Я так розумію, всі... особи США і Євросоюзу дуже часто туди їздили, і це... Я так розумію, що спеціаліст фінансової піраміди МММ, він зараз проявляє себе в іншій сфері. Ось це, власне, документ на підтвердження того, санкцій. Донецька Народна Республіка самопроголошена почала вводити санкцію у відповідь. І ще одна новина. У нас є український бізнесмен Дмитро Фірташ. Висловив готовність стати посередником між Росією і Україною у питаннях деескалації кризи. Про це він заявив агентству Bloomberg. Мені відомо, що треба робити. Якщо вже не виходить в українських політиків, то повинен втрутитися я, підкреслив бізнесмен. Нагадаю, що зараз Дмитро Фірташ у Відні і чекає екстрадиції в Сполучені Штати Америки. Його звинувачують у масштабній корупції. Як ти думаєш, бізнесмени? Ми вчора чули цю новину, коли там ці сепаратисти зізналися, що російським ЗМІ, що їх фінансував Ахметов, брали всі гроші. Тут Фірташ готовий вже бути посередником. З ким треба говорити? Треба говорити і якісь, шукати контакти з тими, хто ось цими дрібними, про яких ти говорив, які більше авторитету зараз мають серед місцевих, можливо, якихось громадян. Чи може треба кликати на розмову Ахметова, я не знаю, якісь шукати і Фірташа так само брати посередники? З ким це можна вирішити? У мене є певне бачення послідовності кроків, які мали були вже, треба вже було зробити, але ще не пізно. Перше, необхідно на так званому південному сході України зробити проукраїнських громадян частиною перемовного процесу. Харків, Донецьк, Луганськ, Одеса і таке інше. На жаль, навіть центральна влада досі не сприймає цих людей, які борються за єдність України, як повноцінну сторону політичного діалогу. І коли Росія вимагала представників Юго-Востока на Женевські перемовини, можна було запропонувати представників патріотичних сил Південного Сходу і зняти таким чином оце проблему репрезентації, яку піднімають. Хто це міг бути? Це представники громадських ініціатив. Це представники тих самих шахтарських колективів, які не хочуть йти в Росію, тому що вони адекватні люди і розуміють, що їх робота там нікому не буде потрібна. Таких людей багато. Вчора у нас тут був Єрмолаєв Андрій, який казав, що треба, можливо, навіть треба, не знаю, з Харкова того самого Кертеса, тому що він має якийсь там вотум довіри серед людей. Якихось таких людей, які там, можливо, суперечливу репутацію якусь мають, але все одно їх треба залучати. Ті, хто готові нормально говорити, треба залучати всіх. Але про українські сили на цих територіях мають стати повноцінними суб'єктами переговорів. І жодна сторона не може вимагати переговорів з проросійськими групами на Сході, без участі проукраїнських громадян і їх представників. З іншого боку, необхідно дійсно провести круглий стіл. Круглий стіл за участю представників органів місцевого самоврядування Донеччини, Луганщини. Для чого потрібен цей круглий стіл? Не для того, щоб черговий раз почути демагогію, а задати в прямому ефірі пряме питання. Ви берете відповідальність за порядок на цій території?
Ви вимагаєте від нас зупинити антитерористичну операцію. Ви зупините мародерство, тероризм, вбивства і таке інше. І тут буде все зрозуміло, що вони сподіваються до кінця зіграти цей сценарій, а потім вимагати від київської влади навести порядок зі злочинцями, які бігають з гранатометами по мирним містам. От треба поставити руба це питання. От вони вимагають. Треба не в такому форматі, як Верховна Рада, а треба в межах круглого столу перед очима всієї країни вивести на чисту воду цих людей. На моє переконання, тут реалізуються паралельно два сценарії в Донецькій області. Перший сценарій – це російський, другий сценарій – це місцевий. І навіть те, як проводився цей референдум, говорить про те, що місцеві еліти, в тому числі найбагатший олігарх України, вони переконані, що вони зможуть зупинити, коли їм буде потрібно. Тому що ті люди, які зараз представлені в керівництві Донецької Народної Республіки, так званої, вони не одне десятиріччя співпрацювали з партією регіонів. І ніхто не вірить, що ці люди, які підгодовувались з однієї каси, зараз зможуть вийти з-під контролю. І навіть ми бачили ці неадекватні підрахунки псевдореферендуму, які за 2 години були проведені. Я це сприймаю так. Була певна самодискредитація з боку тих сил, які залежать від місцевих еліт. Тобто вони хотіли провести цей референдум, ніби козир в перемовинах з Києвом, але не хотіли доводити це до певного тупіка. Тому і була певна самодискредитація з боку тих людей, які раніше працювали з партії регіонів. І вчорашні події там, з заявами російських бойовиків, що вони змінюють керівництво Донецької Народної Республіки, це говорить, що є певний навіть вже конфлікт цього російського і місцевого сценарію. Але діалог треба вести, але не з тими, хто вбиває людей. Треба приїжджати, треба вирішити проблему інформаційної блокади. Тому що те, що відбулося в Донецькій області, що я бачив на власні очі, викликає в мене великі сумніви в здатності держави забезпечити взагалі мінімальну інформаційну безпеку. Так, а як, в чому там проблема? Тож начебто заборонили телеканали російські? Ну, заборонили. Оце якраз прояв місцевого сценарію. Було рішення суду Києва про заборону російських каналів, потім за наполяганням регіоналів в Донецьку всі кабельні мережі відновили мовлення російських телеканалів, навіть включили найбільш одіозні, там не буду називати, але ви, я думаю, знаєте, про які канали говорю. І потім відбулося захоплення обласної державної телерадіокомпанії і захоплення телевежі. І буквально за один день регіон повністю був покритий, навіть в аналоговому цифровому форматі був покритий російськими каналами, були вимкнені українські телеканали. Тобто люди перебувають в зовсім іншій реальності. Ми це повинні розуміти. Коли ми бачимо, що певна невелика частина людей пройшли на цей псевдореферендум, це наслідок цієї інформаційної блокади. Якщо ми не вирішимо цю проблему, ми нічого не вирішимо. От, і тут не треба бути романтиками, думати, що люди, особливо похилого віка, будуть вникати в інтернет і таке інше. Думаю, що це допоможе? Люди багато років дивилися ці російські канали. І, ну, це в голові вже багато років якось закарбовувалося. Якщо зараз відключити, це якось впливає? Ні, ну, тут мова йде не про певну дезінформацію. Мова йде про інформаційні диверсії, які дезорієнтують людей, створюють істерику і таке інше. Коли пенсіонери вже починають вірити в те, що Слов'янська не існує на карті Донецької області, тому що українські військові знесли його установками град, хоча, ми знаємо, військові навіть до міста не заходили. Це інформаційна диверсія. І вона поширюється, і все більше проблема наростає. Коли у нас тут є дискусія навіть в громадському середовищі, це не демократично російські телеканали виключати там. Я говорю, це не навіть не засіб масової дезінформації, це засіб інформаційних диверсій. І от вони зараз в регіоні працюють. І якщо ми цього не вирішимо, ну, ми маємо вести діалог з людьми, які, може, не сприймають ситуацію, яка є в країні, але вони отримують адекватну інформацію. І ми з ними повинні говорити, переконувати, переводити на свій бік. Коли люди перебувають зовсім в іншій реальності, їх дезінформують, то з ними важко говорити, важко встановити контакт. Тому цей злочин, який було вчинено в інформаційному просторі декількох регіонів, він має бути припинений. І, чесно кажучи, я думаю, антитерористична операція мала починатися не зі Слов'янська, а починатися з стратегічних об'єктів, телевеж і таке інше.
хто може поїхати, наприклад, на схід, проводити ці от брати участь в цих круглих столах? Таке враження зараз складається, що люди настільки вже не сприймають будь-кого з Києва, що ну вони не просто не почують нікого, вони навіть не спробують прийти, аби послухати. Хто це може бути? Хто такі персонажі? Ну, я б не став так узагальнювати, що люди не сприймають. Ті, про кого ти говориш, з ким треба вести діалог, кого треба переконувати. Насправді вони кидають там, ну ми бачили, коли чують в Одесі, навіть здавалось би, там ця Даша Наталка Тарасовська, журналіст П'ятого каналу, сказала «добрий день», просто і на неї люди. Ну, тобто є якесь, настільки вже психологія людей помінялася, що, здається, вони нічого абсолютно не сприймають того, що от хтось приїде з Києва. Хто може бути таким, не знаю, не миротворцем називати, а хоча б дипломатом? Я думаю, без участі керівництва країни цей діалог не налаштувати. Ну, Турчинова там не... Розумієте, тут треба дивитись. Якщо виконуючий обов'язки президента приїде в спокійні райони, де висять українські прапори, де люди не хочуть ніякого сценарію, особливо це в сільських районах, люди бояться, вони в страху, в атмосфері страху, вони чекають сигналу, треба туди їхати. Треба. І це дуже шкода, що керівниця країни досі цього не розуміє. Так само на Луганщині є цілі райони, які йде. Я перепрошую, ми зараз перервемося, там в Верховній Раді знову щось відбувається. Масової інформації, в тому числі на Захід. Це цинічна брехня. Я ще раз кажу, сядьте на своє місце. Шановні колеги, я прошу сідати, заспокоїтись. Я буду просити звертатись до Міністерства юстиції. Дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників комуністичної партії в організації терористичної сепаратистської діяльності. І я би просив Міністерство юстиції розглянути це питання і при наявності доказів подати до суду матеріали щодо заборони комуністичної партії в Україні. Шановні колеги, я прошу сідати на свої місця. Ми продовжимо працювати. Будь ласка, для репліки слово надається Юрію Одарченко. Зараз удар буду спати. Для репліки Юрія Одарченка. Будь ласка. Шановні колеги, ми зараз почули настільки цинічну, нахабну брехню, наскільки цинічну ретрансляцію геббельсівської пропаганди російської з уст Симоненка. Петро Миколаївич, наскільки можна бути підлим брехуном для того, щоб збурювати людей і нагло брехати сьогодні з трибуни Верховної Ради про те, чого не відбувалося? Це свідома провокація, це нахабне збурення суспільства. Зараз ми мусимо робити все, щоб знижувати градус, для того, щоб чітко і чесно казати про те, що відбувається в областях у нас, а не спеціально провокативно брехати на все, забуваючи про те, як ви по-холуйськи тут голосували разом з партією влади, утворюючи все те, що відбувалося в Україні. Петро Миколаївич, я подаю на вас в суд за нахабну брехню, за наклеп, за підлу ганебну пропаганду. А ти чого орєш? Слово від фракції «Удар» надається народному депутату Геращенко. Будь ласка. Включіть мікрофон на трибуні. Шановні колеги, від нашої фракції матиме слово наш лідер Віталій Кличко, але я хочу поінформувати вас, що вчора з Марією Васильівною Матіос ми були в Харкові, в лікарні Збройних сил України госпіталі. І ми мали там можливість провідати 30 наших хлопців, що там зараз проходять лікування. Це альфівці, це представники Нацгвардії і це представники Збройних сил України. Давайте разом туди поїдемо і побачимо, про що йдеться, про яких мирних сепаратистів. Дорогі друзі, подивіться,
ось це нога в нашого хлопця відірвана мінометом. Мирні сепаратісти, вони озброєні мінометами. Ось це нога нашого представника Альфи, якого добивав снайпер. І його врятував тільки бронежилет. Ми маємо сьогодні говорити про те, щоб у всіх наших збройних сил були бронежилети. І мені здається, що сьогодні ми, парламент, маємо об'єднатися для того, щоб зупинити бійню, а не нагнітати ось цей жах. Від нас це залежить. Тому ми від жінок парламенту звертаємося до вас, будь ласка, давайте не танцювати на кістках. Сьогодні багато родин України переживають горе. Давайте сядемо. Ми вшанували їх пам'ять сьогодні. Хіба ж ми можемо після цього так себе поводити? Дорогі друзі, ми звертаємося до вас всім сісти. Ми сьогодні вшанували пам'ять загиблих. Давайте все робити, щоб зупинити бійню в Україні і щоб наших хлопців, які захищають Україну, не вбивали терористи, завезені за кордону. А від нашої фракції виступ має Віталій Кличко. Будь ласка, дайте йому слово. Дякую. Будь ласка, прошу на парламентську трибуну Віталія Кличка. Олег, я прошу, Віталій Кличко я оголосив. Шановні колеги, сьогодні кожен виступ, кожне рішення, яке сьогодні приймається в залі, чи виступ трибуни повинен бути кроком до стабілізації ситуації в країні, а не навпаки. Ми повинні працювати на єдність і стабільність країни і давати відсіч всім спробам втягнути Україну в хаос. І це стосується особисто кожного депутата, який присутній в Верховній Раді. Сьогодні кожен з нас, хочу ще раз підкреслити, кожен з нас несе велику міру відповідальності, яку потрібно буде доводити не абстрактно, а доводити перед історією. І відповідальність настане набагато швидше, ніж комусь здається. Особливо я хочу звернутись до тих, чиє слово ще користується повагою і авторитетом на Донбасі. Не намагайтесь використовувати нинішню ситуацію для своїх дрібних цілей. Зараз стати плечем до плеча для відбиття зовнішньої агресії. Тому, якщо є бажання створювати дружини, впливати на місцевих лідерів, все повинно сприйняти успіху антитерористичної операції. Озброєним громадянам так само разом роз'яснювати. Потрібно здавати зброю. Потрібно роз'яснювати громадянам позицію держави. Ми повинні побудувати єдину країну. І ми будуємо життя в єдиній країні. Шановні колеги, вагомим кроком до стабілізації положення в країні будуть наступні президентські вибори. Ми повинні забезпечити нашим громадянам можливість проголосувати, незважаючи на всі спроби на сьогоднішній день зірвати вибори. Тому пропоную законопроект 4835, який стосується організації голосування в нинішніх умовах. Гарантування безпеки такого голосування розглянути цей законопроект. У коротші сроки треба розглянути пакет законів, які стосуються запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. Хочу зробити важливе застереження. Ми всі повинні винести уроки з досвіду режиму Януковича. Жодна влада більш не повинна отримати диктаторських повноважень. Тому, працюючи над законопроектами, треба вже дуже ретельно розглянути кожну поправку, щоб закони відповідали своїй демократичній назві, а не створювали можливість для зловживань. Хочу трохи пояснити, що відбулося в Верховній Раді. Там Петро Симоненко говорив, що в Україні встановлюється фашистський режим, от, і всяке таке подібне. І тоді Олександр Турчинов попросив вимкнути йому мікрофон, ну і далі ви бачили, що відбувалося. Про яку інформаційну безпеку ми можемо говорити, коли в Верховній Раді депутати від партії регіонів, комуністи дозволяють собі такі заяви? Я ще раз повторююсь, але це важливо, щоб звучало. Ці люди вже не можуть представляти українські області, Донецьку, зокрема. І вони по факту їх вже не представляють. Тому що люди їм теж не довіряють. Тому в мене є пропозиція, я вже не перший місяць її озвучую, в тому числі в Києві. Треба запросити до уряду
до урядових структур, представників східних областей, з професіональних середовищ, які публічно не пов'язані з партією регіонів і не має чи залежності від цієї політичної сили, запропонувати їм певні посади, якщо вони відповідають професійним критеріям, і надати їм можливість, стартовий майданчик, для того, щоб вони через центральну владу відтягували на себе здорові сили Донбасу і почалося оновлення місцевих еліт. Без цього кроку важко сподіватися, що в тому регіоні, де всі роки незалежності душилась конкуренція, щось зможе швидко вирости. Але таким чином, таким певним стимулюванням ми можемо розпочати цей процес. Плюс зніметься певна символічна, але все-таки існуюча проблема репрезентації на центральному рівні тих регіонів, які раніше були повністю під контролем партії регіонів. Це будуть місцеві люди, вони не з партії регіонів, вони отримали шанс і вони мають отримати широку відомість. Нічого страшного, якщо вони не будуть широко публічно відомі на даний момент. Але такі люди є. Є і в освітній сфері, і в економічній, ну, і в підприємців. Є і, такі представники. Треба на них звернути увагу і треба перехопити ініціативу. І зараз суспільству, я користуючись вашим каналом і закликаю тих людей, які проживають в інших регіонах, не сприймати гостро цю ситуацію емоційно, то треба перечекати. Не можна піддатися на шантаж. От, не можна піддатися на шантаж з боку дискредитованих політиків, які знаходяться в партії регіонів. Має бути аргументація наступна. Ми робимо конкретні кроки щодо взаємодії зі Сходом. Я вже їх назвав, ці кроки. Плюс ми пришвидшуємо реформу місцевого самоврядування. І люди мають зрозуміти, що ніякі регіони, федерації, виборні губернатори нам не потрібні. Влада пропонує передачу всіх повноважень на рівень територіальних громад. І люди цього не розуміють. От коли з ними розмовляєш, вони кажуть, ні, ну нам треба виборний губернатор. Я кажу, навіщо? Ви ось в своєму селі будете розпоряджати всіми ресурсами. Навіщо вам, щоб Ахметов, Левченка, хтось інший отримував з вас доходи і таке-таке інше. От, треба на це бити, треба дискредитувати цих людей, які довели регіон до такої ситуації. Ну, це системна робота. Якщо нічого не робити, то ситуація буде поглиблюватися. І я останнє хочу ще підкреслити, що такі обсяги фінансування, які витрачені на Донецьку область в напрямку дестабілізації, я думаю, в Україні ще ніколи ні в яких політичних проєктах не використовувалось. Це говорить про що? За умовою такої неефективної державної служби, неефективних правоохоронних органів, в принципі, такий сценарій можна реалізувати в будь-якому регіоні. Тому що, як все починалось, за великі гроші, а соціальні елементи направлялися на захоплення, на утримання. Тобто це виключно певні такі соціальні низи. Я їх не засуджую навіть, тому що ну, є такі обставини. Да, є такі обставини. І вони певною мірою теж вже заручники у цієї ситуації. Вони отримали постійне джерело доходів, і вони вже навіть внутрішньо мотивовані ставати живим щитом. Тобто таких людей можна знайти в будь-якому регіоні. Тому якщо ми зараз не подумаємо про інформаційну безпеку і не перестанемо гратися в демократію там, де не можна гратися, то сценарій може бути повторений. Скажи, будь ласка, як ти бачиш оцю більші повноваження регіонів? Як це має виглядати, ця реформа? Ну, я би говорив про більші повноваження на рівень територіальної громади, на рівень міст, сіл, селищ. Усі інші надбудови, як район, регіон, мають бути виключно як контрольні функції з боку держави. А з одного боку, а з іншого боку, як таке формальне представництво сукупних інтересів територіальних громад, міст, сіл, селищ. Усі інші там повноваження головам адміністрації чи керівникам виконкомів обласних рад мають бути декоративними. І ми не маємо допустити, як хоче партія регіонів, створення в регіонах певної вертикалі органів місцевого самоврядування. Вони так собі бачать, що є губернатор, є виконком, їм підпорядковуються міські сільські селищні ради, і вони і далі функціонують. Мені здається, що зараз мова йде про вимогу з боку партії регіонів про певний федеративний проєкт. Для того вони і провели цей референдум. Я говорю відповідально, що вони мають до цього стосунок. І зараз буде вимога. От є незакононароджений, але фактичний референдум нібито. Давайте йти на федерацію. Як вони розуміють федерацію? Я спілкуюся з окремими представниками партії регіонів. Вони розуміють так, що зобов'язання центру залишаються в
повному обсязі, а зобов'язання регіональної еліти перед центром менше. Да, або взагалі зникають. Отак вони собі бачать оцей шантаж, що ми там будемо з Росією домовлятися. І я пам'ятаю, декілька років тому Ахметов намагався про газ домовлятися за окремою ціною, і щось йому там вдавалося. От вони так бачать, що вони там собі заробляють, будують Межигір'я, а країна фактично в заручниках. Тому що як тільки Україна буде приймати рішення, які не будуть влаштовувати Росію, буде відбуватися збурення в цьому автономному регіоні, як вони хочуть, і будь-яке рішення не може бути прийняте. Тому саме акцент на реформі місцевого самоврядування без всяких ознак федеративних устроїв. От таке моє бачення, що хай громади самі отримають кошти, ресурси і повноваження. І тоді міські голови Донбасу хай між собою розбираються, хто кого годує, хто кого ставить на коліна, як вони люблять казати. Чому? Тому що одне місто дуже багато, а поряд місто вмирає, да, як це відбувається на Донбасі. А всі проблеми перекидаються на центр. Хай вони між собою розбираються, як їм шукати загальні ресурси для розвитку регіону в цілому. І останнє запитання. Після виборів президента, я думаю, щось зміниться? Ну, якщо нам не вдасться до того часу, очевидно, що не вдасться владнати якусь ситуацію, варто чекати, що це зміниться після виборів? Я думаю, так. Да. Тим більше люди цього чекають. І новий президент, хто б ним не став, буде краще сприйматися мешканцями регіону, ніж зараз сприймається тимчасове керівництво країни. Це факт. Тому що певна повага виникне у людей, і вже люди будуть говорити, що ну, подобається, не подобається, але ми маємо вимагати щось, знаходити компроміс там, і таке інше. Тому, я думаю, у президента будуть, у нового президента будуть можливості налагодити діалог. Але тут треба зараз затушити це вогнище і вже започаткувати певний діалог. Добре, дякую.